Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. На Тернопільщині в опорній школі Байковецької громади відкрили автоматизовану обсерваторію. У Заліщицькому районі вздовж водоспаду протягнули водопровідну трубу. У Тернополі на проспекті Степана Бандери біля залізничного мосту зіткнулись 3 легкових автомобілі та 2 маршрутних таксі. Лікар сімейної медицини Ігор Трачук – рекордсмен у Тернополі за кількістю укладених договорів з пацієнтами. Учень 8 класу Лозівської опорної школи Устим Бутрим спостерігав за спіральною галактикою М63 та планетами Сонячної системи за допомогою автоматичної обсерваторії, яку сьогодні відкрили в опорній школі Байковецької громади. В обсерваторії є телескоп з автонаведенням та комп'ютерна техніка. На все це витратили 1 060 000 гривень. 260 тисяч надали представники програми USAID «Добре». 800 тисяч – це кошти Байковецької громади. Представники громади та учні чекають на посла Сполучених Штатів Америки в Україні Марії Йованович. Вона має відкрити автоматизовану обсерваторію. Я думаю, що це дуже хороша новина про партнерство між Сполученими Штатами Америки та Україною, про розвиток України і розвиток децентралізації, і про можливість, яку отримали ці територіальні громади. Завдяки збільшеним бюджетам ми допомагаємо реалізувати ці проекти. Я була досить здивована тим, що приїду у невеличку громаду і побачу тут обсерваторію, коли учні мають можливість відкрити нові астероїди. На гостей в школі чекали 20 учнів 4-11 класів. Побачив першу сонячну систему учень 4 класу Богдан Антошишин. Я бачив вже майже ще чуть-чуть, і я побачив саму головну дірку на місяці. А що там метеорити падали різних розмірів там? Мене здивувало більше там Юпітер. Що то така газова система, що просто можна, хочеться просто взяти той газ і просто взяти і попробувати хімічну реакцію якусь зробити. Учень 8 класу Устим Бутрин за допомогою телескопа досліджував спіральну галактику М63. Бачив, як користувалися обсерваторією, за її допомогою вже спостерігали за Сонцем, Місяцем, астероїдами, робили фотографії різних галактик і планет. І як бачимо з цього знімку, якість фотографії дійсно є дуже доброю. І на відміну від старіших телескопів, на цьому можна більш детально розгледіти галактики і планети. Долучився до створення автоматизованої обсерваторії астроном-аматор Сергій Вербицький. Ми вирішили це робити, якщо робити, то робити на серйозному рівні. Тобто ми зробили цю обсерваторію, нею можна проводити будь-які дослідження. Тобто там стоїть телескоп, діаметр головного зеркала 375 мм, світлосила 1 до 3,5. Тобто цей телескоп дозволяє проводити, наприклад, спостереження за астероїдами, спостереження за кометами, фотографування галактик, спостереження за планетами Сонячної системи. Тобто діти наочно можуть побачити, як на Сатурні, наприклад, вирують шторми. Вони можуть побачити кільця на Сатурні. Тобто їм не треба безкінечно розказувати, що от є такий Сатурн і на ньому там якісь є шторми. Дитина прийде, один раз гляне, і після цього, коли вона побачить цей шторм на Сатурні, чи кільця на Сатурні, чи хмари на Юпітері, чи фазу Венери, чи ще щось таке подібне, вона зрозуміє, наскільки глибокий цей наш Всесвіт. «22 грудня 2017 року представники програми «Добре» подарували Лозівській опорній школі ось цей телескоп. Сьогодні запрацювала автоматизована обсерваторія. Богдан Боденчук, Юрій Багрій. Новини. Наша знімальна група, перебуваючи в Заліщицькому районі разом з учасниками туристичного сплаву на березі Дністра біля села Іване Золоте, побачила протягнену водопровідну трубу вздовж водоспаду. Ця територія належить до національно-природнього парку Дністровський каньйон. Директор національного парку Михайло Шкільнюк, який супроводжував учасників групи, повідомив, що такий водозабір порушує природній ландшафт і, за його словами, є незаконним. Наша знімальна група зараз знаходиться в Заліщицькому районі, село Іване Золоте, урочище Сивулина. Ми приїхали сюди і біля водоспаду Струмчика побачили таку картину.
Тут розрито і прокладена труба від якогось сільськогосподарського підприємства. Директор парку «Дністровський каньйон» Михайло Шкільнюк сказав, що водозабір вздовж водоспаду, на його думку, незаконний. Без всяких дозволів, без всяких коментарів, ніхто не знає, що, куди, звідки і як. Знищено унікальний водоспад, який знаходиться там, розрито русло річки Дністер, і картину ви бачите самі. Водоспад Струмчик знаходиться в урочищі Сивулине. Це природоохоронний об'єкт, який входить до Національного парку «Дністровський каньйон». Керівник комунального підприємства «Заліщики туристичні» Леся Мендюк каже, що труба, прокладена вздовж водоспаду, завдала шкоди ландшафту. В минулому році Національним природнім парком «Дністровський каньйон» було фактично підвищено рекреаційну привабливість цього місця, розчищено від чагарників, що було видно водоспад. Коли водоспад стікає, він виносить вапняки, і впродовж мільйонів років формуються такі унікальні геологічні утворення, як травертини, натічні геологічні породи. Так от, прокладаючи цю трубу, вони зруйнували те, що природа будувала мільйони років. Коли ти сплавляєшся з туристами по Дністру, вони в захваті від цієї природи, розповідаєш їм, що це національний парк, що тут збережуть природу, заборонена будь-яка діяльність. І от зараз за поворотом буде чудовий об'єкт, водоспад. Ми повертаємо за поворот, а в водоспаді лежить отака от труба, якась потворна, чорна. Якийсь сюди дядько в залізній буці, якийсь розритий берег. Місцевий житель, який не назвався, розповів, що агропромислове підприємство, що відкачує воду в урочищі, називається «Ель Гаучо». І дав номер телефону його юриста Михайла Чорновуса. Ми одразу йому зателефонували. Чи є у вас дозвіл у вашої фірми на оту трубу, яка проведена в каньйоні в селі Іване Золоте? Приватне підприємство, науково-виробниче агропромислове підприємство «Ель Гаучо». Є дозвіл Державного агентства водних ресурсів. Це обласне управління водних ресурсів. У цьому приміщенні знаходиться сектор Державного агентства водних ресурсів області, який видав дозвіл на спеціальне водокористування підприємству «Ель Гаучо». Керівник сектора Тернопільської області Марія Машлянка повідомила, що такий дозвіл видали 23 березня 2018 року. Першим пунктом нормативного розрахунку завжди підприємство вказує, яким типом водозабору воно користується і якими агрегатами воно здійснює водозабір води, власне, з поверхневого водного об'єкту. В цьому випадку вони здійснюють водозабір станцією насосною пересувною за межами села Іване Золоте. Тут знаходиться місце водозабору. Цим дозволом передбачена лише можливість забору води в конкретному місці, а проведення робіт на землях водного фонду і тим паче на заповідних територіях Держводагентство дозвіл не давало. У дозволі, виданому підприємству «Ель Гаучо», ми знайшли розділ «Відомості щодо природоохоронних заходів». Про те, чи дотримується підприємство режиму використання прибережних смуг, ми запитали телефоном начальника обласної екологічної інспекції Едуарда Ференца. Ми цю інформацію фактично отримали тільки сьогодні зранку, нам повідомили. Але документально ми вже перевірили і знаємо ситуацію повністю. Буде питання перевірки самого «Ель Гаучо» і Національного природного парку «Дністровський каньйон». На самому дозволі було прописано, що цей забір води має здійснюватись за допомогою переносних насосних станцій. Тобто за допомогою автомобілів, які кидають шланг в річку, і так би мали вони возити. Фактично зроблений водопровід. Це є підстави для Державної екологічної інспекції звернутися до Держводагентства з метою, щоб анулювали дозвіл на спецкористування. Едуард Ференц повідомив, що завтра екологічна інспекція перевірить водозабір підприємства «Ель Гаучо» в урочищі біля села Іване Золоте. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Через випускний 23 червня у Тернополі з 18-ї години не продаватимуть алкоголь. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. Заборона на продаж алкогольних і слабоалкогольних напоїв діятиме для усіх громадян. Обмеження триватиме до 8-ї години ранку 24 червня. Про це розказує заступник міського голови Володимир Дідич. Ми не вважаємо всіх випускників і людей, які причетні до цього свята, надзвичайно любителями алкоголю. Ми хочемо лише показати, що це свято повинно проходити без надмірного вживання, для того, щоб це свято проходило нормально, в спокої, з дотриманням громадської безпеки. В зв'язку з цим таке рішення прийнято. Практично 100% особового складу задіяно на чергуванні в цю добу. Значить, всі місця, де будуть проводитися святкування,
місто, парки і так далі будуть постійно під патрулюванням. У Тернополі на проспекті Степана Бандери біля залізничного мосту зіткнулись 3 легкових автомобілі і 2 маршрутних таксі. ДТП трапилось близько 12-ї години дня. Обійшлося без серйозних травм та жертв. Автомобіль «Ауді» задимівся, і водій однієї із маршруток, яка потрапила у це ДТП, залив машину вогнегасною піною. Детальніше дивіться у сюжеті. На проспекті Степана Бандери затори через ДТП. Одна смуга дороги перекрита. Стоять 3 легкових автомобілі – «Дачія», «Пежо» та «Ауді», а також маршрутки номер 14 і 15, які є учасниками ДТП. Очевидець Степан відмовився називати своє прізвище. Я спускався зверху, звуків самої аварії не бачив, побачив тільки, що стоять маршрутки, оці 2 машини. Зразу побачив, що біля «Ауді» було багато людей, поливали спочатку водою, потім вийшов водій маршрутки з вогнегасником, почали тушити, тому що було видно білий дим з-під капота. Водії 2 маршрутних таксі, які потрапили у ДТП, кажуть, що ніхто із пасажирів не травмувався. Що бачив? Я стояв на світлофорі, був червоний сигнал, чекали. І почув щось ззаді, шум, а потім відчув вже на собі, що машина в мене вдарилася. Ніхто не постраждав. Я стояв на гальмах. Стояли на світлофорі, почув удар, та все. Почав автомобіль горіти. Витягнув на гасні, затушили. А з пасажирів ніхто не постраждав? Я вибіг до водія, пасажири вийшли. Водію «Пежо» стало погано, його забрала карета швидкої допомоги. Чоловік від коментарів відмовився. Ще один учасник ДТП – водій «Ауді» – іноземець на авто із євро-номерами. Коментувати ситуацію також відмовляється. Скажіть, будь ласка, кілька слів про аварію. Ситуацію зі збитками, яких зазнали 2 маршрутних таксі, прокоментував начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський. Весь громадський пасажирський транспорт є застрахований. Зараз перевізники подзвонили в свої страхові компанії, де під'їдуть сюди, вони все пофотографують і оцінять розмір збитків. Зрозуміло, що страхова компанія це компенсує. Якщо ні, то звичайно, що будемо зобов'язувати, тобто перевізники будуть зобов'язувати через судові позови винуватців сплатити збитки автобусам. На місці інцидент коментує поліцейський Роман Маличок. Передній винуватець – водій «Ауді». Потерпілий наразі зараз швидка забрала одного водія. Чекає складання протоколу адміністративної відповідальності, і суд тоді вже вирішить, що буде. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. 2 нещасних випадки під час збирання врожаю вишень сталося на Тернопільщині за цю добу. У селі Миколаївка Бучацького району 77-річна жінка зривала ягоди, втратила рівновагу та впала з висоти 4 метрів. Від отриманих травм загинула. Про це повідомив речник поліції Тернопільщини Сергій Крета. Ще один випадок поліцейські зафіксували у селі Велика Березовиця. Там 77-річний тернополянин під час збору врожаю ягід впав з драбини. Його госпіталізували до лікарні швидкої допомоги з закритою черепно-мозковою травмою і травмою хребта. Сьогодні вночі чоловік помер, не приходячи до тями, повідомив головний лікар Тернопільської комунальної лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Тисяча 812 осіб підписали декларацію з лікарем загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 5 Тернополя Ігорем Трачуком. На сьогодні він рекордсмен за кількістю укладених договорів з пацієнтами, адже максимальне рекомендоване навантаження на одного сімейного лікаря – 1800 декларацій. З Ігорем Трачуком зустрілася Анжела Шова. 10 година ранку. Під кабінетом Ігоря Трачука 6 людей. Лікар каже, 1 липня завершується процес підписання декларацій. Більшість тих, хто хотів підписати з ним договір, уже зробили це. Тому зараз черг немає. Я себе не вважаю якимось доктором кращим за попередніх своїх і за своїх колег. Напевно, що тому, що я працюю з 99-го року на одній тій самій дільниці. Люди знають мене тут вже з 99-го року. Працюємо на швидкий, тернопільський сам. Старалися допомагати людям. Так сталося. І нормальна організація підписання цих договорів, тому що ми то було 2 місяці надзвичайного пекла.
30-40 чоловік приходили підписуватися, лише й лікувальну роботу теж ніхто не відміняв. Це треба було і допомогу надавати, і писати декларації. В суботу працювали, всю неділю, звичайно, вдома, після роботи. Ну, це надзвичайно великий шмат роботи, повірте. На думку мого співрозмовника, лікар має вміти правильно організувати свою роботу. Це економить час і медика, і пацієнтів. Ось в таких папках лікарі зберігають підписані декларації з пацієнтами. В одній такій папці може бути навіть 50 декларацій. Ми зробили таку собі картотеку невелику. Кожна літера, складені всі пацієнти, буква Б, В, і так, щоб нам було зручно дивитися і шукати того пацієнта, з яким ми заключили декларацію. Ігор Трачук переконаний, підписання декларації підвищить якість надаваної медичної допомоги хворим. У мене була дільниця 2500 чоловік, а зараз ми підписуємо 1800, тобто це є кількість менше. У нас, подивіться, зараз прийоми набагато спокійніші. Я можу якісніше надати кожній людині, приділити більше уваги. Бо тому що надається все-таки 20 хвилин, а раніше це було 10 хвилин. Від підписання декларації виграють як пацієнти, які зможуть отримувати певні медичні послуги безкоштовно, так і лікарів. Чим більше підписав лікар, тим більше він добинати зарплату. Бо тому що фінансування кардинально міняється десь 1 липня, а з 1 січня 2019 року ще кардинальніше. Підписав, маєш стільки, стільки і отримає. Самі пацієнти, з якими ми поспілкувалися в тернопільській амбулаторії номер 5, найчастіше при обранні сімейного лікаря звертали увагу на його ставлення до пацієнтів. Я декларацію підписала ще 18 травня з Ігорем Павловичем, тому що хороші відгуки про нього чула. Я не була на його дільниці, а захотіла і старалася прийти ще, щоб до 1 липня заключити цей договір і щоб він став моїм сімейним лікарем. Тоді було дуже багато людей до нього. Ми мало бесіди проводили, але я прийшла до лікаря і кажу: «Ігор Павлович, я хочу до вас заключити договір». Він засміявся і зрадів, і я теж зраділа. Так як він мені подобався як лікар, відношення і взагалі. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.